Микита близько місяця як новий співвласник цього закладу. У Дніпрі чоловік з середини березня. Каже, приїхав у місто практично ні з чим, все довелося залишити. У цей ресторан приходив на безкоштовні обіди. Тут і познайомився з попереднім власником Андрієм. Дніпрянин подарував ресторан переселенцям з Маріуполя, а сам пішов на війну. Він сказав, що зараз на поривах, коли ви потеряли багато, и вы переполнены энергией, когда на многие факторы уже все равно, ведь уже нечего терять. Это то состояние, в котором происходит очень часто самое большое и активное развитие. Да, это было очень странно, на самом деле, я такого не ожидал точно, что такое вообще может произойти, но это произошло. Зараз у команді майже всі переселенці з Маріуполя. Звідти ж і новий бармен Руслан Пронін. Каже, теж все залишилося у минулому. У Дніпрі довелося починати життя з чистого аркуша. У Маріуполі працював ведучим різних заходів, діджеєм, хореографом, а тонкощі нової професії освоював вже у Дніпрі. Мені дуже подобається. Я ще в Маріуполі хотів цим зайнятися, мені завжди було цікаво. Але в Маріуполі, в зв'язку з тим, що у мене дуже великий був спектр, так сказати, робіт, така постійна загруженість, у мене не було на те часу. Но хотел этим заняться уже давно. Перша хвиля – так перекладається назва ресторану з англійської мови. Дніпро й став для цих людей першою хвилею вже у новому житті. Дав поштовх – розпочинати життя заново. Символізм тут прослеживається на самом деле во многих вещах, як і в названні, так і то, що робить це заведення. Оно допомагає людям, оно допомогло нам, дав шанс на нову життя. А также сейчас дает возможность людям, которые тоже потеряли все, потеряли прошлую свою жизнь, на хотя бы бесплатное питание. Ресторан поки що працює у тестовому режимі. Нові співвласники зробили косметичний ремонт, пофарбували стіни та готуються до відкриття. А поки безкоштовно годують переселенців та людей на службі. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.